Селам алейкум, хайрлы күнлер, сайғылатыр телеканалының телесерджілері Prime программасыны сейретесіңіз. Студияда сізлер үшін мен Гүлсум Халилова Чалшам. Невбетеке бір саат бұл студияда яйнымызға қошылажақ мұфисаферіміз ле бераберлікте біз сонки актуаль меселер етрафында лаф етежекміз ве яйнымызға қошылған мұсаферіміз ле бераберлікте бұл суаллерні лаф етмеге планлаштырдық сайғылар қадашлар. Бүгін аққат енді лаф етмеге çok meseleler бар. Бұлар сырасында шубесізки Бірлешкен Миллетлерде Америка Бірлешкен Девлетлерінің лидері Джозеф Байденнен Зеленскийнің көрішмесі ве бұл көрішменің нәтижелері ве әлбетте ки Бірлешкен Миллетлерде музакерелерінің Бірлешкен Миллетлерде япылған чықышуларының демек айтувларының асылда маналары, эмиетлері вейлі ақри. Айны заманда әлбетте ки бұлар сырасында демек Путиннің япқан бойле тектитлері, япқан бойле салдырылары ве қатенде деген бір чоқ сөзлері құсысан Туневін Украинаның бойле медиа саасында чоқ музакере етілді. Құсысан бұлар сырасында Русияның бойле нуклеар тектитлері етрафында да лаф етечекміз. Чүнки мәлім олғаны өзіре асылда бұл женке башлаганындан соңра Русия дайма демек бойле нуклеар силах, яғни атом бомбасыны қолданма тектитлерінде бұлына. Демек дегенім кебі бұл суалер бүгін яйнымыз черчевесінде музакере етілежек. Сайғылар қатышлар, мен қатырлатмаға істейім ки күн АТР телеканалының жанлы яйнында саат 17-ден 18-геже біз бұл программалармыны япамыз ве бұл программалар черчевесінде яйнымызға қошылған чешіт түрлі мусафирлер. Бұлар сырасында миллет векиллері, бұлар сырасында ахорчалайжылар, бұлар сырасында жемаат арбаблары, гөңіллер, аскерлер, милимежі сазаларымыз, милимежі рейсіміз, лидерлеріміз вейләхре қошылайлар ве біз эпсы или эм хрым татар тілінде, эм украин тілінде бойле яйынлар япамыз ве чешіт түрлі Русия Украина женкінің кетшаты или аляқалы меселеріні сайғылы достлар музакере еттеміз. Әлбетті ки бұл меселер сырасында сонки бойле хаберлерді мевжуд ве мен олардан аққат енді башламаға истередім. Құссан біз işgal етілген ярамадада олып кечкенлер етрафында эксериетнен лаф етеміз ве бұлар біздер үшін чоқ мұйым. Чүнки санки дерсін Украина девлеті артық Украинаның территориаль бүтінлігінің ғайрадан тікленілмесінің есас шартларындан en muhimi, yani bu Kırım'ın işgalden kurtarılması gerek olganını idrak etti. Yani bunu anladı gibi görünüyor. Yani en azından ben buna umut etmeye isteyim. En azından ben buna inanmağa isteyim. Çünkü biliyorsunuz 2014 senesinden sonra bugüne kadar, daha doğrusu 2022 senesine kadar Ukrayna'nın stratejisi daha çok Donbas vilayetine böyle ayrılgan еді ve анда ateş cenk olganından sebep bütün muzakereler, bütün böyle muzakere sofraları, masaları isteseniz veylahre Donbas etrafında kurulaydı ve Donbas etrafında demek muzakere etiliydi. Ve Kırım bu gibi sözde anlaşmalar çerçevesine hiçbir şekilde kırmaydı ki Kırım kenede diplomatik yolun işgalden kurtarılığı yönelişleri gözden geçiriliydi. Ama herhalde diplomatik muzakereler alıp barılğanı vakit Kırım masada yok idi. Bu hakikaten bizlerini açıvlatkan ve bazı noktalarda bizlerini rahatsız etken ve açıvlandırgan meseleler sırasındaydı. Ama şimdi görgenimizge göre Ukrayna silahlı kuvvetleri ciddi böyle bir şekilde Ukrayna'nın silahlarının ya da Ukrayna'ya verilgen silahlarının özünün topraklarına böyle ucum etti ve bu topraklar sırasında yaramada anda Rusya işgalcilerinin yerleşken harbi noktalarına, harbi havalimanlarına, Rusya'nın demek andaki stratejik noktalarına Ukrayna silahlı kuvvetleri böyle saldırılar yaparlar. Alıngan böyle haberlerge göre Rus işgalci kuvvetçileri Kırım'da böyle nevbeteki talimatlar başlatkanlar, hususan Sudak ve Aluş'ta blokpostları yanında anda harbi böyle avtomatlarının arbeyler tura ve endi anda 2 haftadan beri kütlevi arbey talimatlar ötkərili. Anda Bars Kırım dep adlandırılgan bu işgalci sözde teroborona vekilleri Ukrayna'nın olabilecek bir
çıkarma operasiyasına karşılık olarak faaliyetler böyle göstermege ve bu karşılıkını hangi bir şekilde püskürteceklerini, yani Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'ni geri çekeceklerini öğreniyorlar. Böyle bir talimatlardan ve derslerden geçiyorlar ve artık 2 haftadan beri böyle talimatlar ötkəriliyor. Ama işte Kırım'ın işgalci reisi Aksionov'un degenine göre her şey kontrol altında, korkmağa gerekmiyor. Hatta bu sebepten Akyar'dan gayrı başka hiçbir yerlerde böyle mühim sığınaklar kurmağa gerek olmağına dair haberler de geçken hafta peyda olgan edi. Ama diğer taraftan sanki dersin bir çıkarma bekleyimler. Hususan Kırım'ın demek garbi ve şimali yönelişlerinde bu sebepten anda bu işte ajdırkat işleri dep adlandırılgan koruma tesisleri ve ilahri kuralları ve Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin bir çıkarma gerçekleştireceğini bekliyorlar. Ama bu elbette ki Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'ni hiçbir şekilde keder etmiyor. Çünkü şimdi korungenine göre Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin esas maksadı hava saldırılarının, yani uzun menzilli silahlarının Rusya'nın böyle harbi noktalarına, harbi havalimanlarına, Rusya'nın işte harbi tecizat yerleştirgen noktalarına hücum etmek, Rusya'nın hava savunma sistemlerini daha da zayıflaştırmak ki Rusya topraklarından daha fazla Kırım'a getirsin ve daha fazla yok etsin Ukrayna Silahlı Kuvvetleri. Yani şimdilik strateji bu şekilde korunuyor. Belki de ileride Kerç Köprü'nün akıbeti de aynı işte Cankoy'da veya Sak'ta Rusya'nın harbi limanları, harbi hava limanları gibi olacaktır deyip böyle umutlarını besleyimiz. Zaten 2016 senesi kurulgan bu kanunsuz köprünün akıbeti ta 2016 senesi çizilgen ve belirlengen edi. Bu köprü kanunsuz şekilde kuruldu ve bu köprü yok edilmeli. Sadece bunda sual peyda ola, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri neyini bekliyorlar? Nelerini bekliyorlar? İşte onu takip edip bakacağımız. Saygılı dostlar, bizim bugünkü yayınımız Ukrayna tilinde ötkerilecek. O sebepten ben Ukrayna tiline geçeyim ve yayınımızga Ukrayna tilinde devam etmek isteyim. Çünkü misafirlerimiz de hoşlanacak. Вітаю ще раз. В ефірі телеканалу АТР ви дивитесь інформаційно-аналітичну програму «Прайм». Для вас працюю я, Гульсум Халілова. І на початку цього ефіру кримсько-татарською мовою ми розповідали про останні новини, які сталися на території тимчасово окупованого півострова. Зокрема, говорилося про так звані навчання, які проводять окупаційні сили на території тимчасово окупованого півострова. Поблизу Судака та Алушти блокпости та озброєні автоматами військові. Там вже другий тиждень тривають масштабні військові навчання. Відпрацьовують злагодження загону окупаційної тероборони Барс-Крим з іншими російськими військовими формуваннями, силовими структурами, а також органами окупаційної влади. Автівки, які прямують до оточення силовикам району, ретельно перевіряють документи водіїв, оглядають салон, багажники і навіть під капотом, буцімто у пошуках українських диверсантів і шпигунів. А на той час псевдоголова Криму Сергій Аксьонов каже про те, що все під контролем, а з іншого боку фортифікаційні споруди все ж таки продовжують будувати на північному та західному напрямках Криму. Ці та інші питання, звичайно, про погрози російського диктатора Володимира Путіна будемо сьогодні говорити щодо можливого використання ядерної зброї, якщо будуть удари по території РФ західним озброєнням, та інші важливі питання, зокрема візит президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів, результати Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, зустрічі президента України з іншими президентами, з іншими лідерами держав. Ну і, звичайно, будемо говорити про результати зустрічі Зеленського з президентом США Джозефом Байденом. Ну, а я рада привітати першого гостя, який приєднується до нашого ефіру, пан Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21». Пане Павло, вітаю вас. Селям алейкум. Селям Гульсу. Доброго дня. Доброго дня. Слава Україні. Героям слава. Дякую, що приєднались до нашого ефіру. Я почала цей ефір, цю програму з новин з тимчасово окупованого півострова. Як завжди, ми продовжуємо говорити про Крим, ну, як мінімум, починати з новин з окупованого Криму. І дійсно, я б хотіла продовжити цю тему і почути ваші думки щодо цих так званих навчань. Чи це каже про те, що окупанти в Криму все ж таки очікують на Збройні Сили України, можливо, там, я не знаю, десантну операцію на узбережжях
узбережжях західних чи північних узбережжях Криму. Як ви оцінюєте ці дії окупантів? Ну, те, що вздовж західного північного узбережжя Криму будуються в чергові оборонні споруди, так звані, ну тут пояснень щонайменше 2, а то й 3. Таке найбільш відоме, основне, ключове, те, що вздовж піщаних берегів Західного Криму щоосені Аксьонов зариває гроші, очікуючи зимових штормів. Щоосені він риє там окопи, їх щозими заливає, засипає піском наше Чорне море. Ну і це дозволяє йому наступної осені розпочати все спочатку. Такий перпетум мобіле. Другий аспект – це дійсно росіяни бояться. Тому що споруджують укріплення, говорять про те, що ось-ось переможуть Україну, але ставлять зуби дракона, риють опорні пункти не тільки на Перекопському валу, а й, ну, наприклад, на такому неочікуваному місці, як основа Керченського півострова. Да? Де Керченський півостров, де українська армія, але те, що проводиться і навчання, підготовка Росгвардії, інших військових формувань до оборони саме на цих ділянках, свідчить про те, що страх того, що українці прорвуться до свого Криму і поженуть русню до Кримського мосту, який ще поки що стоїть, у них досі існує. Ну, от і підготовка тих підрозділів. І так Крим вже перетворений на таку суцільну воєнну базу. Підготовка нових підрозділів Барсіків, Штормів Зет, додачу до тих бригад Золотовської Росгвардії і російських військових свідчить про те, що страх у окупантів є. Як та жіночка росіянська казала після вибухів Саки, пора валіть отсюда. Так. А з іншого боку, ось знаєте, в мене виникає таке питання, а чи дійсно Збройні Сили України можуть зробити якусь десантну операцію на Крим? Чи це все ж таки у росіян, у окупантів там в Криму реальна паніка? Чи ось наша стратегія Збройних Сил України зараз виглядає так, що ми просто б'ємо по російським військовим окупаційним об'єктам на території Криму далекобійною зброєю, і поки що знищуємо їх сили на території півострова, навіть ті, які вони там привозять знову та компенсують там якісь системи ППО, які були знищені і так далі. Ось як вам зараз виглядає стратегія Збройних Сил України? Чи можливо ось ця десантна операція, якої так бояться окупанти? Ну, дійсно, якщо з стратегічної точки зору дивитись, і росіяни якраз дивляться і розуміють це, то звільнення Криму зробити при наявності необхідних можливостей і необхідних сил, звільнити його простіше, ніж, наприклад, той же Донбас окупований. Тому що Донбас, він пов'язаний з російською територією, з тилом, мережею, таким, як капіляри цих доріг, і перерізати оці всі ниточки дуже складно, відрізати регіон, який звільняється від російської логістики, надскладна задача. Крим, він в даному випадку виглядає ідеальною ціллю, да? Поєднаний з Росією, отою поповиною гнилою Кримського мосту, переправи через Керченську протоку. Достатньо її обрізати, знищити логістику всередині півострова і бери його голими руками, як то кажуть полководці. Але є одне але. Росіяни це розуміють, росіяни бояться. У нас немає таких можливостей зараз здійснювати наступ на півдні. Ворог наступає на всіх флангах, сил оборони України зараз не стає для захисту на найбільш гарячіших точках.
Що стосується десантної операції, десантна операція це складова ширшої, як правило, армійської операції. Морський десант і повітряний десант це такі елементи незначні до цих операцій, які мають забезпечити плацдарми в тилу ворога, який обороняється. Ну, виключенням є, ну, наприклад, нормандська чи сицилійська десантні операції Другої світової війни, коли велика кількість десантно-висадочних засобів, величезна кількість, сотні тисячі десантних засобів висаджували цілі армії, грубо кажучи, на узбережжя противника. Для цього потрібні відповідні, знову ж таки, десантні засоби. Навіть Російська Федерація, яка готувалася, вони точно готувалися до висадки свого десанту на Одеське узбережжя вже в 22-му році, порахувала свої десантні кораблі Чорноморського флоту і сказала, їх мало. Їх мало, і ще стільки ж додали з інших флотів, в тому числі з півночі пригнали там величезне таке одоробло. Петр Моргунов, яке вони ховають в Новоросійській бухті, один з найсучасніших російських кораблів, саме десантний корабель, яка вантажомісткість якого в 1,5 рази перевищує місткість тих десантних засобів РФ. На жаль, Україна не мала і зараз тим більше немає таких можливостей по проведенні морської десантної операції. Тому швидше це ж все ж таки той страх в очах російських окупантів, що вони розуміють, що на краденому добрі довго не проживеш. Дивляться в Середземне море на універсальні десантні кораблі США і думають, ой, не дай Бог, зараз вони сюди прийдуть. Так, а у них зараз є? Скільки в них залишається десантних кораблів? І чи залишаються вони в Ахтярському, тобто Севастопольському порті? В Севастополі зараз, по-моєму, 1 чи 2 перебувають, тому що є у них проблемка така. Всі більш-менш пригодні бойові військові кораблі були перегнані з Севастополя до Новоросійська після того, як українські Збройні сили розпочали серію ефективних ударів по об'єктам Чорноморського флоту в Севастополі. І флот то вигнати можна. Текти можна до Новоросійська, але флот це ж не тільки кораблі, а це і бази. А от коли окуповували наш Крим, росіяни допустили серйозну помилку. Вони сказали, судноремонтна база, кораблеремонтна база Чорноморського флоту буде концентруватися в Севастополі. І до того, до 13-го заводу судноремонтного Чорногорського 54-го заводу додали як основне підприємство судноремонту вкрадений України, націоналізований Севморзавод, і от там судноремонтний хаб у них. І коли кораблі чи судна Чорноморського флоту виходять з ладу, чи їх уражають наші морські дрони чи ракети, то хочуть вони чи не хочуть, їм доводиться тягти ці судна до Севастополя на розстріл. Власне кажучи, такий красивий приклад удару по Севморзаводу, коли в сухому досі Севморзаводу перебували підводний човен Ростов-на-Дону і Балтійського флоту великий десантний корабель Мінськ, коли вони були там уражені, фактично знищені. Тому приклад. А знаєте, чим це закінчилося? Замість того, щоб сховати кудись це своє добро, вони їх перетягли в 13-й завод на інший бік бухти. Тому що інших місць, де їх перемонтувати, немає. Ну і після другого удару пішла на дно остаточно вже той Ростов-на-Дону. І з Мінськом теж не все добре. Хотіли вони його відновити брехливо. Вони захопили свого часу в 2014 році наш Константин Ольшанський однотипний. Ну, думають, ми зараз переклеїмо на шльопочку
на Ольшанського, там щось приліпимо з залишків того Мінська на український корабель і скажемо, що це наш Мінськ. Не вийшло, і його в тому 13-му заводі догнала ракета. Тому в Севастополі бойових кораблів майже немає. Більшість бойових кораблів перебувають в Новоросійську. Ну, тобто, Там їх так інколи складається, доганяють що наші. тоді складається, що новоросійською, вибачте, це наша законна ціль? Чи Ну, ні? що значить складається? Він є і був, і буде нашою законною ціллю, тому що це головна база зараз російського військового флоту. Інша справа, що росіяни пункт базування свого військового флоту прикривають величезним портом. Тому що в Цимеській бухті, крім того геопорту, де розташовані російські військові кораблі, там нафтові термінали, і Шисхаріс, і термінал КТК, міжнародний до слова, з участю Казахстану, і термінали і вугільний, і навальних вантажів, звідки наше крадене зерно знову ж таки везуть хто зна куди, і аміач, ну трошки далі йдуть аміачні і нафтові термінали ще. І росіяни фактично ховають свої, а останніми місяцями і тижнями взагалі реально починають розосереджувати найбільш цінні військові кораблі серед балкерів і танкерів, які стоять в причалах, біля причалів Новоросійської бухти. Так, це ускладнює роботу нашим силам оборони. Але я нагадаю, що ми починали говорити з удару по Севморзаводу, коли прилетіло в Севморзавод, потрапило не в цехи, не в якісь потужності інші, а потрапило в плавдок, і не просто в плавдок, в сухий док. І не просто в сухий док, а прямо в лоба тому підводному човну і десантному кораблю, які там стояли. Тобто це тільки примушує наших військових сил оборони діяти більш виважено, більш акуратно, і будемо нищити ворога там, де він ховається. Ну, а чи не здається вам, що зараз така невеличка перерва? Бо деякий час тому, там місяць чи 2 місяці тому, були такі системні удари по російським військовим об'єктам на території окупованого півострова, але зараз ми такого не бачимо. Як вам здається, чому? Це якийсь план, чи в нас просто не так багато далекобійної зброї, в що я не хочу вірити? Бо я хочу вірити все ж таки в те, що у нас є якийсь план, тому це так зараз не системно. Ну, по-перше, є таке поняття, як військова операція. Ну, от прилетіло, місяць, до слова, позавчора, здається, був місяць, як прилетіло по штабу Чорноморського флоту в Севастополі. З чим, рік точніше, з чим вас вітаю. Так, от з дякую. річницею знищення штабу ЧФ. От здається, що там прилетіли ракети в Севморзавод, чи прилетіли ракети в штаб Чорноморського флоту. Ну, от, власне, що там важко їх запустити, да? Головне, щоб вони прилетіли. Ні, це насправді це складна операція, яка потребує підготовки і складається з декількох етапів. Ну, почнемо з того, що для того, щоб ці ракети долетіли до своєї цілі, треба розчистити їм дорогу, так скажемо. І удари по системам ППО напередодні, там, за місяць, за тиждень, на Тарханкуті, на Євпаторії, на Фіоленті, це якраз розчищення того коридору для ракет. От, і стається там, ура, українці збили на Тарханкуті в черговий комплекс ППО. Це він не головна ціль. Головна ціль ще буде уражена пізніше. Тому це такий комплекс тривалих заходів. Ну, в Тверській області на днях бавовнуло там добряче протягом декількох днів. Це ж не просто успіх, просто що дрон, якийсь там, як росіяни кажуть, крило дрона долетіло до Тверської області, і там все загорілося. Це треба було провести цілий комплекс ударів для того, щоб до тої Тверської області доріжку протоптати. Звичайно. До Новоросійська таку доріжку протоптувати треба. Це тривалий час, на це потрібно. Чим далі, тим складніше.
В Крим удари по російських військових об'єктах в Криму, ну, в общем-то, були не так, щоб русню полякати, а вони мали цілеспрямований характер. По-перше, змусити Чорноморський флот покинути північно-західну частину Чорного моря, там, де наші, і не тільки наші судна і кораблі з наших портів прямують до Босфора з нашим збіжжям, з іншими товарами, забезпечуючи зовнішній торговельний обіг нашої держави. От. По-друге, за російським Чорноморським флотом треба було витіснити з Криму російську авіацію. І якщо з флотом значною мірою задача вдалася, то другу задачу ми вирішили тільки частково. Насправді, хоча б Русня перебазовує частину в літаків з кримських аеродромів туди до Краснодарського краю аеродромів, до Тамані, тим не менше частина з них залишається в Криму. І це говорить про те, що якщо вони там залишаються, то чергова операція така готується. І скоро, невдовзі, не сьогодні, завтра там забавовнить. Як один з розвідувальних ознак, я вже вам натякнув, що як почнуть вибухати комплекси ППО, то очевидно, на Тарханкуті десь, то очевидно треба чекати буде бавовни десь, ну, наприклад, на Кіровському чи на Багірово. Ну і це таке попередження для наших глядачів, які дивляться нас з цих районів, щоб все ж таки були обережними. Ну і знаєте, ось ви декілька разів згадали про Керченський міст, і тут у мене виникає щось схоже таке запитання, а на що ми чекаємо? Чи дійсно ми чекаємо там на дозвіл ударів по цьому мосту? Можливо, він вже є, бо це наша територія, Крим – це наша територія, і ніяких тут обмежень бути не може, ми це розуміємо. І чи нам треба просто далекобійна зброя, яка може долетіти до Керченського мосту і з першого разу просто її знищити? Чи все ж таки знову є якийсь план? Ну, наприклад, коли ми нещодавно розмовляли з одним з військових експертів, він нам сказав про те, що ну круто, хай там російські окупанти компенсують свої там засоби ППО, там РЛС, так далі, які були знищені на території тимчасово окупованого півострова, хай ще завозять з території Росії в Крим, ми будемо це все знищувати, а потім вже знищуємо там Керченський міст, таким чином послабляючи ще більш і більш Російську Федерацію. Можливо, є дійсно такий план, як ви його оцінюєте? І якщо казати про Керченський міст, дійсно, на що ми, на вашу думку, чекаємо? План цікавий, але я думаю, що це занадто круто така вигадка. Насправді, будь-яка воєнна операція, це як бізнес, трохи схоже. Співвідношення витрат до результату. От коли результат виправдовує ті витрати, зусилля, які витрачені, то операцію проводити слід. Коли не виправдовує, то не слід. Тобто результат повинен бути гарантований, позитивний для нас? Дивіться, треба говорити до слова Керченський хаб, я б назвав це, тому що крім Керченського мосту, там Керченська паромна переправа, дуже важливий об'єкт, там порт, Керченський торговий порт Тамань і Тімрюк, і оце все, порт Кавказ, все в кучі, воно забезпечує логістику противника. Коли логістика здійснювалася нагло після 2014 року, майже до середини 2022 року, все спокійно рухалося в Крим з російського боку по Керченському мосту, він складав основу, найбільш охороняємо оцю основу цього логістичного хабу. Коли після низки ударів по мосту він свою функцію частково втратив, тобто росіяни перестали перевозити по ньому точніше повністю вибухонебезпечні предмети і пожежонебезпечні предмети, по нашим мовою говорячи, боєприпаси і паливо-мастильні матеріали, а ті поламані танки з
Казачої бухти гнали туди на Тамань, розбиті на ремонт, чи я не знаю, на голки, то, власне кажучи, він втрачає свою основну ключову роль. Витрачатись на нього немає сенсу. Всі функції перейшли до Керченської паромної переправи. І Керченська паромна переправа стала основним таким основною ціллю. Результатом стало те, що було уражено 3 пароми, а зараз один лежить, і він просто перекриває рух суден до порту Кавказ, ускладнює таким чином логістику ворога. Ну і третій шлях – це великі десантні кораблі. Коли почали вони перевозити боєприпаси ними, то українські сили оборони доклались максимум зусиль до того, щоб така капітальна бавовна на Цезарі Кунєву чи Новочеркаській, як вони вибухали, ну це анігіляція фактично, а не вибухи кораблів. Злітали вони в повітря разом з тими боєприпасами, які на них перевозяться. Тому, розуміючи важкість задач, складність задач, обирається найбільш слабка ланка, де можна перекрити цей кислород, грубо кажучи. Якщо ворог концентрується на транспортних перевезеннях до Криму, до портів Криму, з Новоросійська чи з Темрюка, тих же боєприпасів, паливо-мастильних матеріалів до Феодосії, наприклад, то слід очікувати бавовну там. Якщо він зосередиться знову на Кримському мості, а очевидно, варіантів у нього стає все менше. І рано чи пізно їм доведеться ризикнути. То я сподіваюся, що чергова атака на Кримський міст буде цілком успішною. Ну і з іншого боку, знаєте, мені здається, що якщо навіть говорити про те, що зараз російські окупанти не використовують потужності там Кримського, Керченського так званого мосту і так далі, і він там не має якогось логістичного, там стратегічного значення і так далі, то все ж таки знищення Керченського мосту – це дуже символичний, як на мене, символична була б дія відрізати повністю Крим від російських окупантів, від території Російської Федерації, щоб не було ніякого зв'язку між територією України та територією Російської Федерації. Ну, тобто це все ж таки був би таким дуже потужним і символичною дією. Але в мене є ще одне дуже таке цікаве питання, а навіть цікава тема, яку я б хотіла встигнути все ж таки з вами обговорити. У нас там залишається буквально 5-7 хвилинок. Це останні погрози Володимира Путіна. Бо вчора ось там Твіттер, ось там Фейсбук, все інформаційне поле України, західних країн, навіть Росії, вони все обговорювали останні заяви кремлівського лідера Володимира Путіна, який заявив про розширення російської доктрини ядерного стримування. Путін звернув увагу присутніх в Радбезі, що в оновленій редакції документа агресію проти Росії з боку будь-якої неядерної держави, але за участю або за підтримки ядерної держави, пропонується розглядати як їхній спільний напад на Російську Федерацію. При цьому підставою для ядерної відповіді стане критична загроза суверенітету РФ і звичайною зброєю. Як ви оцінюєте ось ці заяви Володимира Путіна? Це такий наступний блеф, наступний шантаж, і якщо там аналізувати його слова, а що означає критична загроза для Російської Федерації? Ну, Курськ – це критична загроза чи ні? Удари по Башкортостану, по Татарстану – це критична загроза чи ні? Деокупація українських територій, які вони назвали своїми територіями та внесли в Конституцію Російської Федерації – це критична загроза чи ні? Ну, тобто, як це оцінювати? Як ви це оцінюєте? Повертаючись до Кримського мосту, для мене, як я думаю, для багатьох кримчан, та для всіх кримчан, Кримський міст – це символ російської окупації нашого Криму. І з його знищення буде символом повернення, символом посилання Росії далеко. Але для Путіна і для росіян Крим не окуповане ще повністю. Запоріжжя, Херсонщина, Донеччина, Луганщина – це вже регіони Російської Федерації, окуповані Україною, очевидно. Я не знаю, як вони там в своїх головах це поміщають.
І з теоретичної точки зору бойові дії на Запоріжчині чи на Донеччині – це напад на Росію. І що? Удари по Криму – це напад на Росію з точки зору Путіна. І що? І коли наші партнери знову ж таки говорять, о, Путін нам забороняє наносити удари по його тилам, по території Російської Федерації, американською високоточною зброєю, погроженою нам ядеркою, ну, це якісь хибні червоні лінії. В Криму ми ворога нищимо, в нашому Криму. Ми знаємо, американці знаємо, що це наш Крим. Для Путіна це ж його Крим. Чи це не його Крим і для Путіна? От таке питання. Я думаю, що внесення цих змін до ядерної доктрини, до слова, на сайті Міністерства оборони РФ, вона без змін поки перебуває. І Усків Піскова заявили, що вони колись будуть, цей президент їх тільки анонсував. Це очевидний шантаж. І ядерний шантаж Росії складається з 3 складових, які він послідовно намагається використати. Виходом з ядерних угод по ядерному стримуванню і погрозами провести чергові ядерні випробування. Шантажував. Новими носіями стратегічної ядерної зброї шантажував. Хріново, правда, вийшло, Сармат взорвався. Третій і останній елемент – це доктринальними документами щодо ядерного протистояння можна шантажувати. Ну, ще пошантажує, але шантаж – це двояко гостра зброя. Ну, а яка, на вашу думку, мотивація? Чому зараз, ну, ми розуміємо, що це ще з 2014 року і так далі, але чому зараз так інтенсифікувалися ці заяви? Це, можливо, на тлі обговорень ось цих зняття обмежень по удару Російської Федерації? Чому вони цього так бояться? Бо ми і так б'ємо по РФ, і нічого, нормально працює. Ну, от бачите, абсолютно я з вами згоден, і прямо, очевидно, зі слів Путіна і зі слів його брехунця Піскова, зрозуміло, чого вони не хочуть. Вони не хочуть, щоб Штати дали дозвіл на використання їхньої високоточної зброї для ударів десь по Воронежщині, чи Курщині, чи Білгородщині. Дуже бояться, дуже не хочуть. Для них це критично важливо. І тому от підвищують ставки. При цьому наші партнери на Заході ведуться на цей розвод. Аргумент про те, що з точки зору Путіна ті регіони, де триває зараз війна, є регіонами Російської Федерації, наші партнери поки що не розуміють, чи не хочуть розуміти. На жаль, поки що шантаж путінський діє. Бачите, президент Зеленський повертається з Сполучених Штатів без дозволу на використання американської високоточної зброї, чи високоточної зброї з американськими елементами від інших партнерів, без такого дозволу повертається до Києва. З іншого боку, сьогодні президент Байден анонсував зустріч в Рамштайні на рівні лідерів держав. Це дуже серйозна зміна, адже це штатно, це зустрічі міністрів оборони. Зустрічі на рівні президентів – це зміна якась стратегія, розширення стратегії. Будемо чекати новин. Дякую вам величезне, Чохсалоне, що знайшли час та приєднались до нашого ефіру. Сподіваюсь, зустрінемось ще в інших програмах телеканалу АТР. Дякую. Павло Лакійчук був з нами на прямому зв'язку, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21». Ну і сьогодні вже є реакція, як мінімум, Європейського Союзу на вчорашні загрози Володимира Путіна про використання, про можливе там використання ядерної зброї і про розширення російської ядерної доктрини. А, наприклад, сьогодні Євросоюз виступив із різкою критикою нових ядерних загроз російського диктатора Путіна, який дозволив ядерну відповідь на масовані повітряні атаки на РФ. Про це заявив представник ЄС із зовнішньої політики Петер Стано. Він назвав такий крок диктатора безрозсудним і безвідповідальним.
Цитую, «Путін вже не перший грає в азартні ігри зі своїм ядерним арсеналом». Кінець цитати. Заявив Стану, підкресливши, що Європейський Союз рішуче відкидає подібні дії. Ну і ми з паном Павло обговорювали про візит президента України в Сполучені Штати Америки і про результати цього візиту. За нами зараз політолог-міжнародник Максим Несвітайлов, з яким ми будемо обговорювати ці всі питання. Пане Максиме, вітаю вас. Сілям алейкум. Вітаю, алейкум ассалям. Дякую, що приєдналися до нашого ефіру. Я одразу почну з Сполучених Штатів, одразу почну з зустрічі президента Володимира Зеленського там з багатьма лідерами західних держав і не тільки. Ну і, звичайно, про візит і зустріч з президентом Байденом, з Камалою Гарріс та іншими. Давайте почнемо з такого загального запитання. Як вам цей візит? Наскільки він, на вашу думку, є продуктивним? Поки що, скажімо так, політ нормальний. Дуже вчасно вдалося зустрітися з прем'єром Індії, до речі, це так. Вона загубилася, ця зустріч, серед усіх інших, але після надзвичайно важливого розслідування Reuters, про яке їх ніхто не просив, в якому вони розповіли, що Індія постачає Україні боєприпаси артилерійські, нам потрібно було спільну комунікаційну стратегію виробити в цій ситуації, оскільки Індія, вона ж намагається публічно дотримуватись нейтралітету. Так. І ця вся історія їм не грає на руку. Ну і там далі було насправді багато всього. В цілому, навіть враховуючи ось це все, що зараз навколо Трампа відбувається, більшою мірою я оцінюю як позитивно. Одна з фундаментальних задач, яка стояла перед нами, це отримати ті кошти, які могли згоріти. І 6 мільярдів зараз виявилося, що навіть не 6, а майже 8 мільярдів Україна отримає. Тому це вже можна сказати, що візит видався вже продуктивним, але він ще не завершився. Ну так, але з іншого боку ми очікували на дозвіл бити західним озброєнням по Російській Федерації. Чи можемо ми говорити про те, що такого дозвілу немає, або ще зарано про це говорити, і ми про це дізнаємось, коли вже ракети України будуть літати над територією РФ. Я кажу України, бо всі ракети, які приїжджають до нас, це вже наші ракети. Дивіться, якщо трохи раніше я очікував, що дійсно це буде публічне оголошення дозволу бити західними ракетами вглиб Російської Федерації, то зараз дійсно в мене більше формується припущення, що дозвіл буде оголошений на цьому етапі не публічно. І швидше за все, дійсно, ми дізнаємося вже по факту використання західних ракет. І, можливо, оголошена ця інформація буде десь або на Рамштайні, куди Байден збирається особисто приїхати. Він ініціював на рівні голів держав. Дуже очевидь, він вирішив включитись активно все ж таки. І ця активність може тільки радувати, тому що йому потрібно щось робити до завершення каденції, щоб не піти з президентського посту безславно. Тому так, я гадаю, що ми близькі до цього дозволу. І якщо навіть ось в найближчі дні не буде оголошено офіційно, я гадаю, що це всього лише питання часу і достатньо тривалого відрізку цього часу, коли про це буде сказано публічно. Тому що зараз, можливо, не найкращий час. Трамп може це використати проти Камали Гарріс, проти діючої адміністрації, спробувати розкачати страхи в американському суспільстві, знову ж таки на ґрунті того, що Путін знову вийшов там з якимись оновленнями своєї ядерної доктрини. І на фоні цього, щоб не створювати додаткового суспільного тиску,
поки що, можливо, це в публіку і не будуть виносити. Угу. Ну, давайте тоді ще обговоримо декілька скандалів, які з'явилися в інформаційному просторі. Ну, звичайно, почнемо з візиту президента України Володимира Зеленського разом з Камалою Гарріс до Пенсильванії. В Палаті представників США вже кажуть про те, що Білий дім там використав гроші платників податків США для своєї там партійної і предвиборчої кампанії і так далі. І навіть вони там пропонують вже відкривати розслідування з цього приводу, що демократи це все використали і так далі. І тут опинилися ми, Україна, яка, ну, не хоче, звичайно, загубити двохпартійну підтримку США, та, і республіканців, і демократів. От як оцінюєте цю ситуацію? Як вважаєте, чи це було зроблено навмисно з боку демократів, чи просто не розуміли, що можуть бути ось такі наслідки? Ну, дивіться, тут, в принципі, логіка прослідковується, крім того, що, ну, звісно, це, можливо, і малось на меті певне підсилення своєї передвиборчої кампанії, але не було перетинання якихось меж, тому що не було жодної прямої чи непрямої агітації в цій ситуації. Так, Пенсильванія – це штат, який очолює демократ Шапіро. І зрозуміло, що в його супроводі Зеленський відвідував цей завод, але це важливий момент, який стосується саме підтримки України, вияву вдячності України за те, що Сполучені Штати Америки нас підтримують, за те, що вони виготовляють для нас ці боєприпаси. Це також меседж до американців, що підтримка України є важливою, оскільки вона надає робочі місця, вона стимулює економіку Сполучених Штатів Америки. Це важливо, щоб ніхто не міг спекулювати на цьому питанні, говорячи, що от ми там накачуємо Україну грошами. Індустріалізація зараз Сполученим Штатам Америки, в тому числі в плані ВПК, йде тільки на користь для економіки. Але я вважаю, що меж якихось перетнуто не було. І особливо лицемірно зараз з боку трампістів, тому що це не, ну, мова не йде про більшість республіканців, спекулювати цим питанням. Адже я вже мовчу там про візити Сіярто чи Орбана до Дональда Трампа, де вони оминали офіційну владу Сполучених Штатів Америки і їздили в резиденцію до Дональда Трампа. Давайте поговоримо про Анджея Дуду, який не просто поїхав в Пенсильванію разом з Дональдом Трампом, а виступав там на передвиборчому мітингу. Чи це не втручання у вибори Сполучених Штатів Америки часом, коли президент Польщі їде в штат Пенсильванія, де дуже велика частина населення – це саме поляки етнічні, і там на передвиборчому мітингу Трампа виступає. Тому оці закиди з боку Трампа на те, що там десь ведеться боротьба нечесно, чи це якесь там втручання в американські вибори, це лицемірство найвищого рівня і маніпуляція. Я гадаю, що нам в цій ситуації немає за що особливо перейматись і за щось так точно вибачатися. Особливо після того, що в Північній Кароліні нагородив Дональд Трамп. Я гадаю, що після виборів, після завершення цієї війни російсько-української, він ще за свої слова обов'язково має в юридичній площині відповісти. Тому що те, що він говорив, це не піддається взагалі жодним виправданням. Це настільки махрова російська пропаганда, яку навіть іноді росіяни не дозволяють собі говорити. Ті речі, які він казав, що в Україні закінчуються військові, і там зараз воюють, закінчуються солдати, там зараз воюють малі діти і старики, України не існує вже зараз взагалі. І Україна зараз така зруйнована, що навіть за сотні років усі держави світу, за всі гроші світу не зможуть її відбудувати. Ну це ж маячня божевільного якась. Тому мені здається, що ми намагались дійсно до останнього дотримуватись максимально стриманої позиції.
і балансу сил, але гадаю, що зараз вже не потрібно через це перейматися. Ну, я, наприклад, коли слухала теж цей виступ Дональда Трампа, у мене було таке відчуття, що я слушаю програму Соловйова чи Скабеєвої, які це все кажуть. А як вам здається, а що з ним сталося? Бо він ж так до цього відкрито, так про це все не казав. Ну, у мене був такий когнитивний дисонанс, бо з одного боку все ж таки він там казав, що ми підтримуємо територіальну цілісність України до цього, в його заявах і так далі. А він там казав, що я хочу закінчити цю війну. Ну, таку відкриту ватну позицію, він ніколи не артикулював. А тут, ну, вона дійсно, як ви кажете, це просто російська пропаганда, суто російська пропаганда, і дійсно таке було відчуття, що ми дивимось Росія-1. А що з ним сталося? Що таке? Він просто показав свою природу. Я наведу аналогію. Якщо хтось колись займався консервацією, він знає, іноді буває таке, закатаєш огірочки чи помідорчики, і не зовсім вдало, чи банку не простерилізував, чи ще щось, і починає кришка вздуватися. Вздувається, але в результаті консерва вскривається. Так само і з Дональдом Трампом. Він до останнього намагався десь якось згладжувати вугли наскільки міг, але зараз його позиція відверто вскрилася. Якщо хтось ще гадав, які там у нього наміри, що він там може зробити, ми маємо тепер чітке розуміння його намірів. Що будь-яка, навіть найгірша угода, вона краще, ніж того, що відбувається, і Трамп готовий цю угоду заключити. А тут вже фантазуйте, хто як може, яка найгірша угода може бути. Янукович, повернення Януковича як президента України, половина України під владу Російської Федерації, там репресії, концтабори, відмова від усіх блоків, відмова від членства в Європейському Союзі і так далі. Все це притомні умови, на які Трамп готовий піти, тому що будь-яка навіть найгірша угода для нього краще, ніж продовжувати підтримку України в цій війні. Просто тепер ми вже, він до останнього намагався якимись загальними фразами оперувати, тепер він повністю вскрив своє бачення, і все. Просто мені здається, що ця ситуація зачепила його особисто, і він просто вже не стримувався. Все, що він насправді думав, як він насправді вважав, якими були його судження, все це вийшло назовні. Ну, з іншого боку, у мене виникає таке запитання. Коли кандидати там в президенти виходять і ведуть свою там предвиборчу кампанію і так далі, і кажуть якісь речі, як мінімум у нас, в інших там країнах, в будь-якій нормальній країні, виходить і каже якісь речі, він орієнтується на свій електорат. Він каже те, що хоче почути його електорат. Там сотні тисяч або ж там мільйони людей, які за нього там голосують і так далі. Я, чесно кажучи, не вірю в те, що електорат там Трампа чи республіканці і так далі, вони такі ватні і вони позитивно сприйняли ось ці заяви Дональда Трампа. Тобто в мене виникає запитання, а на кого він орієнтований? На росіян? На Путіна? Це ж не електорат Трампа чи республіканців. Яка у вас відповідь на це питання? Чи задавалась ви? Дивіться, є політики, які орієнтуються виключно на запит суспільства і намагаються запитом цьому відповідати і діяти в інтересах суспільства. Так. Є політики лідерського типу, які цей запит формують. Коли Адольф Гітлер приходив до влади, не було у німців масового запиту спалювати євреїв в печах. Так, антисемітизм він був поширений, але в Німеччині він не був сильно поширеніший, ніж у Великій Британії там, чи в Сполучених Штатах Америки, не знаю, на території Російської імперії, потім Радянського Союзу антисемітизму було ще побільше навіть. Але людина сформувала свою реальність, і вона змогла нав'язати це як потребу, як необхідність, як запит самому суспільству. Це робить і Дональд Трамп. На жаль, він політик лідерського типу, яскрава, харизматична особистість. Він попкультурний феномен, який вже десятиліттями на гребені успіху умовно перебуває. І він зміг цією своєю харизмою, хоч і негативною, але сформувати у суспільства уявлення того, що те, що він говорить, це
те, чого суспільство хоче. Ось він не відштовхується від того, чим люди цікавляться, він створює для них цей інтерес. Тобто він заходить зі зворотнього боку. І як казав сам Дональд Трамп, якщо я завтра вийду на вулицю і розстріляю якусь рандомну людину, мої виборці все одно знайдуть мені виправдання і проголосують за мене. Це його слова, це не вигадка. Він дійсно так вважає. Він по своєму політичному профайлу диктатор. Десь там в якійсь країні Латинської Америки або Середньої Азії він би був на гребені хвилі і там очолював би якусь країну 30-40 років. Але так видалося, що навіть він певного успіху в цьому досягнув в Сполучених Штатах Америки. Він диктатор, харизмат. Він особливо цього ж не приховує. Він же казав, що хотів би бути диктатором, ну, щось в такому контексті. Тому може собі дозволити, оскільки це є частина його образу. Тобто те, що зараз він говорить, це поховало будь-якого іншого політика. Зараз вилізла історія з репером P. Diddy. Якщо хтось не в курсі, думаю, багато хто не в курсі, бо у нас і про Тейлор Свіфт багато хто не в курсі. Але треба знати, то виявляється, не треба все про Америку знати, бо від неї залежить без перебільшення наше існування. Так от репер P. Diddy, його зараз там по купі кримінальних справ підозрюють, торгівля людьми, наркотики, схиляння до проституції, купа всього. Там просто Епштейн і Вайнштейн відпочивають в порівнянні з тим, яку справу йому шиють. І зараз активно розганяють історію дружби репера P. Diddy з Камалою Гарріс. І вони дійсно є відео, де вони там, він її фактично в свій час виводив у світ, оскільки він там зірка ще з 90-х, на гребені хвилі, і от він там на світські вечори приводив її, там він знає, ще з однією дівчиною вдвох приходив на якийсь сей, представляв її там на це ось Камала Харріс, запам'ятаєте, і таке. І тому цей негатив намагаються зараз до Камали прив'язати. І їй це може нашкодити. А Трампу б не нашкодило, тому що Дональд Трамп, він може спати з порнозіркою, платити їй з передвиборчого бюджету і все нормально. Ну, це ж Дональд Фредович, за це ми його любимо і цінуємо. Імідж вже в нього є такий. Ну і останнє, пане Максиме, все ж таки, як вам здається, ось цими заявами Дональд Трамп, він себе поховав, чи все ж таки є вірогідність того, що він стане президентом США і тоді нам буде не дуже ок? Я не думаю, що поховав, знову ж таки, тому що він для своєму електорату створить у них ілюзію, що це їх запит, що це їх думка. Він не зможе залучити електорат, що коливається. Оце єдине, оця боротьба за тих, хто сумнівається, за тих, що коливається, такі радикальні заяви їх відлякують. Ці всі історії з тим, що мігранти котів поїдають в Спрінфілді, оці ось заяви Трампа. Радикалізм, він багато кого відлякує. Він може активізувати його ядерний електорат. Я думаю, у випадку його поразки ми побачимо ще якісь масові вуличні заворушення, швидше за все, в Сполучених Штатах Америки. Ось. Але в цілому я гадаю, що зараз шанси виграти десь 75-25 на користь Камали Гарріс. Незважаючи на те, що відрив у відсотках не такий високий, але є загальна динаміка, і динаміка грає на її користь. За цей період, після того, як вона стартувала, вона тільки набирала, і коли вже перегнала Трампа по відсоткам, то вже не поступала з протягом кампанії. Зараз фактично головна задача демократів полягає в тому, щоб не так шукати новий електорат, як просто зробити так, щоб виборець прийшов. Бо, от, наприклад, що зіграло на руку Трампу в виборах з Хіларі Клінтон, що прийшло, проголосувало 65 мільйонів людей, а вже коли Байдена обирали, за нього проголосувало 73 мільйони людей. Тобто просто більше виборців прийшло, не змогли активізувати, і електорат дав очікуваний результат. Тому ось так.
Дякую вам дуже, пане Максиме. Чох Сагону, що знайшли час та приєднались до нашого ефіру. Зустрінемось в інших програмах телеканалу АТР. Дякую. Максим Несвітайлов був з нами на прямому зв'язку. Політолог, міжнародник. А я, на жаль, вже вимушена з вами попрощатися. Залишайтесь з першим кримсько-татарським. Та не забувайте, будь ласка, підписуватись на наш YouTube канал та ставити лайки під цим відео. До зустрічі.